Залізниця Луганськ, Лисичанськ, Попасна. Ветерани АТО розпочали третій етап блокади торгівлі з окупантами. Все заради того, аби звільнити українських заручників з полону бойовиків. За їх словами, таким чином на цій ділянці вони виключили із процесу фінансування тероризму 12 вантажних поїздів. Розповідають, їх дії підтримали рядові співробітники МВС, прикордонники та співробітники СБУ. Про свої радикальні наміри активісти попереджали неодноразово. Може, півтора року нема ніякого обміну хлопців, які сидять в полоні. Зрозумієте, вони там сидять, дуже там тяжко, бо ми хлопців витягували, і ми чули, що вони там розказують, що, ну, що там на самом ділі відбувається. Всі зайняті торгівлею, да, а хлопці сидять. На меті у активістів та ветеранів АТО в першу чергу перехоплювати контрабандну продукцію – вугілля, метал, ліс, алкоголь, сигарети. За їх словами, регулярно на окуповану територію заходять такі вантажі з України. У нас йде звичайна пряма торгівля з терористами на окупованій території. Тобто, практично, весь перечень товарів, який є в країні Україна, він йде на временно окуповану територію, яка сьогодні... не під контролем, в принципі, за словами ветеранів антитерористичної операції, акція перехоплення проводитимуть без попередження. В той же час організатори запевняють, блокада повинна торкатися саме бойовиків. У мирних місцевих жителів тепер самопроголошених республік пакунки з їжею не відбиратимуть. Блокада торгівлі з окупантами – це війна. Це війна. Це війна з окупантами, це війна з окупантами внутрішніми, які... нас до этого довели. Поэтому все наши акции – это военные акции. Мы их проводим неожиданно для стороны противника. Поліції кажуть, поки розбираються в усіх деталях акції. Ті матеріали, які зібрали слідчі на місці події, будуть передані в компетентні органи, які за своїм фахом повинні надати правову оцінку діям народних депутатів, які там присутні, і тим особам, які блокують рух цієї залізничної колії. У прокуратурі вже відкрили кримінальне провадження за фактом блокування залізниці. Нагадаємо, ще в середині грудня ветерани батальйонів «Айдар» та «Донбас» виступили з закликом почати торгівельну блокаду Донбасу. Будемо добиватися блокади торгівлі «СЛНР» «ДНР», а також на державному рівні. Треба, повинно також добиватися, щоб туди не постачалася електроенергія, а також і вода. Да, це буде горіти жорстко, але це війна. Ініціатори блокади припускають, у них виникне чимало проблем. Мовляв, палки в колеса вставлятимуть представники влади та силових відомств. Вважають, що деякі високопосадовці та бізнесмени зацікавлені у тому, аби торгівля між обома сторонами продовжувалась. Кількість перевезень, кількість сполучень, які були в 2014-2015 році, на 2016 рік збільшилось. По деяким напрямкам в 3, в 4, в 5 разів. Правозахисники все ж звертають увагу, що блокада так чи інакше зачепить мирне населення. Наголошують, що ні в якому разі не можна блокувати транспорт із гуманітарною допомогою. Що ж стосується поставок товару від підприємців, які продовжують вести свій бізнес із окупантами, то тут не все так однозначно. Якщо ми говоримо про частному бізнесі, який займається продуктами, и прочим, то я думаю, здесь мы просто перенаправляем эти потоки из России. В любом случае, там уже налажены поставки. Если же мы говорим о олигархах, которые ведут бизнес по-прежнему с оккупированными территориями, о контрабанде, то тут с точки зрения гражданина Украины я абсолютно поддерживаю это. Категорично проти будь-якої блокади виступив заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій Георгій Тука. Він переконаний, що такі дії є незаконними та ще й ніяк не покращать ситуації з обміну полоненими. Навпаки, можуть її лише ускладнити. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Жодною державною установою СБУ, МВС, ЗСУ ці дії не узгоджувались. Отже, встановлення будь-яких блокпостів, проведення будь-яких доглядів, надання будь-яких дозволів є незаконним і має отримати відповідну оцінку з боку правоохоронців. За блокаду на державному рівні виступає ветеран батальйону «Донбас» Тарас Костанчук. Однак ідею, яку запропонували активісти та інші ветерани АТО, не підтримує. Блокаду не можна робити, як і багато чого в цій країні робиться, на аматорських засадах. Тому що блокада, якась незрозуміла блокада, тому що вона не може бути ні повною, ні всеосяжною, якимись там добровольцями з інформаційною такою шумихою, може нашкодити тим хлопцям, які зараз знаходяться в заручниках у бандитів.
Таку ж думку поділяє і чимало громадських активістів. Ми вважаємо, що це має бути дещо спланованіша на державному рівні акція. Це має бути поступова політика блокування цих територій. Це не повинно бути щось таке спонтанне, щось таке, скажімо так, популістичне і щось приносячи політичні дивіденди. Адвокати кажуть, в пріоритеті завжди повинні бути інтереси громадян, які живуть на території. Якщо ця блокада переросте в повну, в першу чергу постраждають люди, які самі стали заручниками окупантів. Якщо Україна говорить о том, що Донбас – це територія України, то, мабуть, наоборот, треба робити все для того, щоб жителям даної території було хорошо жити, і вони стремились к реінтеграції в Україну. Вже півтора року в Верховній Раді зареєстрований проект закону, автори якого пропонують повністю призупинити рух залізничного, вантажного та автобусного сполучення на Донбас. Втім, і він досі на рівні обговорення. Чим же закінчиться акція, яку оголосили ветерани АТО, покаже час. Кажуть, вона безстрокова. У блокаді планують взяти участь понад 800 осіб. А судячи із реакцією суспільства та серед представників влади, думки щодо цієї акції вже розійшлись. І кажуть, правозахисники поки на мирних територіях шукатимуть згоди, на непідконтрольних можуть страдати ні в чому не винні люди. Если же каждый будет у нас выходить и говорить: генерал говорит неправильно, не будем их кормить, будем их голодом морить. А другой будет выходить и говорить: вы не так стреляете, стрелять будем не направо, а налево. Там. А завтра мы будем брать в плен мирных граждан и не менять их на террористов. А кто-то скажет: нет, давайте просто убивать террористов, даже если они в нас не стреляют. Ну и так далее. Если мы начнем, позволим гражданам сомневаться в руководстве страны во время военных действий, то мы фактически обречем нашу страну на полный хаос в этом вопросе и, соответственно, это приведет к нашему поражению. Поэтому, если мы хотим что-либо предпринять, это должно предприниматься на государственном уровне.